20:30 на годиннику на телеканалі «Миколаїв новини». Сьогодні вівторок, 16 січня. В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. В Хурделалу Миколаївщину засипає снігом. Комунальники та силовики переведені на посилений варіант несення служби. Гучне затримання у Миколаєві депутата міської ради Ігоря Копійку звинувачують у даванні хабара та розкраданні бюджетних коштів. У кримінальному провадженні проведено вже 11 обшуків, грошові кошти вилучені, ще проводиться ряд слідчих дій. Сьогодні, 16 січня, День пам'яті кіборгів. Звісно, смерть пацану – це одне з найтяжчих. Це тяжкий удар. З одним із захисників Донецького литовища поспілкувалися наші журналісти. Отже, негода на Миколаївщині не вщухає, продовжує замітати снігом місто та область. На цю годину тимчасово обмежили рух великогабаритного транспорту по трасі М14 – Одеса, Мелітополь, Новоазовськ. Також скасували автобусні рейси з Миколаєва у 8 напрямках. Про це на своїй сторінці Facebook повідомив начальник управління інфраструктури обласної державної адміністрації Андрій Максименко. А ось чи підготувалися до боротьби з опадами комунальники, дізнавався Володимир Степанов. Погодні умови не спричинили припинення руху автотранспорту. Втім, швидкість машин протягом дня сповільнилася. Співробітники комунального підприємства експлуатаційного лінійного управління автодоріг з 9 години ранку розпочали свою роботу. У нас на лінію вийшла техніка 10 МАЗа, 3 КРАЗа. Це машини, які осуществляли посилку противогололедними матеріалами, в частності солью чистою. Всі магістральні вспомогательні дороги міста. Окрім зазначеної техніки, дорогами міста рухаються три трактори, які за необхідності витягатимуть автотранспорт із снігової пастки. У вільний час ця допоміжна техніка прибирає найближчі до своїх маршрутів вулиці. Ми заранее готувались, в матеріальному резерві у нас запасено достатньо кількість і топлива, і солі піщаної смісі, і солі віддільна піска. Техніка вся на ходу, в робочому стані. Контролюють комунальні служби і ситуацію на тротуарах. Задля цього працюють і люди, і техніка. Найкращі погодні умови й по області. Незважаючи на роботу комунальників, рух трасою небезпечний. Співробітники рятувальної служби закликали водіїв бути уважними. З розумінням ставтеся до роботи усіх служб, які задіюються до ліквідації наслідків негоди. Плануючи поїздки, обов'язково ознайомтесь з оперативною інформацією про погодні умови, а також про стан справ на автошляхах, щоб уникнути неприємностей. Працівники комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» відсьогодні працюють у цілодобовому режимі. Кількість задіяної техніки залежатиме від погодних умов. Володимир Степанов, Олександр Пан, Олександр Попов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І гучне затримання у Миколаєві. Депутата міської ради Ігоря Копійку затримали за спробу дати хабар співробітнику прокуратури. Розмір – 250 тисяч гривень. Таким чином чоловік хотів уникнути відповідальності за розкрадання злочинною групою державних коштів. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Заступника голови однієї з партій міської ради затримали в ніч на 16 січня. Разом з ним його сина, помічника та двох керівників підприємств сфери житлово-комунального господарства. Затримання здійснили співробітники управління захисту економіки та Нацполіції під процесуальним керівництвом прокуратури Миколаївської області. Ця злочинна група упродовж 2016-2017 років займалась своєю злочинною діяльністю, тобто систематично розкрадала бюджетні кошти. Окрім того, намагаючись приховати свою злочинну діяльність та уникнути відповідальності, вони запропонували працівникові прокуратури неправомірну вигоду у розмірі 250 тисяч гривень. Ігоря Копійці та іншим затриманим інкримінують звинувачення одразу за декількома статтями. Серед них – заволодіння бюджетними коштами, надання неправомірної вигоди службовій особі, створення злочинної організації. Але у міськраді мають свою точку зору щодо затримання. Ігор Ніколаевич Копійка, який би то ні був депутат, не є розпорядителем бюджетних средств, тому він не несе відповідальність на... Поэтому в рамках, что он растратил бюджетный, он или какое-то лицо, депутат растратил бюджетные средства, так звучать не может. Тим не менш.
У кримінальному провадженні проведено вже 11 обшуків, грошові кошти вилучені, ще проводиться ряд слідчих дій, всім затриманим готуються підозри, тобто їм буде повідомлено про підозру і вирішується питання про обрання усім фігурантам запобіжного заходу. Наразі прес-служба політичної сили, до якої належить затриманий, на зв'язок не виходить. Єдиний коментар розміщений на офіційному сайті партії. В ньому всі звинувачення інкриміновані Ігорю Копійці спростовуються. По утверждению правоохранительных органов, задержание произошло на горячем, а именно дома у Игоря Копейки. На каком горячем можно задержать человека дома? Тем более сложно представить, как можно у себя дома предлагать денежное вознаграждение работнику прокуратуры. Олександр Гордієнко, телевізійні новини. І до подій на сході України. Минулої доби напруга вздовж лінії зіткнення дещо ослабла. Бойовики знизили активність обстрілів у зоні проведення антитерористичної операції. Проте російські окупаційні групування продовжують порушувати режим перемир'я. Вони тричі обстрілювали позиції українських бійців на Донбасі. Поранених та загиблих немає. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог вів вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів по оборонцях Зайцевого. На Донецькому напрямку противник застосував 82-мм міномети, кулемети та стрілецьку зброю у районі Широкіного. Поблизу Кам'янки українські позиції були обстріляні бойовиками з гранатометів різних видів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На інших ділянках нашої оборони порушень режиму тиші не зафіксовано. Загалом минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили 3 обстріли опорних пунктів Збройних сил України. 242 дні під постійними обстрілами, нестача води та їжі, біль, кров і бажання вижити та захистити будь-якою ціною. Заможність та непохитність у народі цих людей назвали кіборгами. 16 січня, тобто сьогодні, в Україні відзначається День пам'яті оборонців Донецького аеропорту. Литовище захищали бійці з різних куточків України. Серед них були і миколаївці. Алім Бороденко разом із побратимами тримав оборону в одній із веж. Чоловік каже, обстріли майже не припинялись. Підмілі пол, там поубирали, танк бахнув, все осипалось. Кожаний диван. Примета така, що ми вирішили просто, як тільки поубираємо, так і обстріл. Ну, вирішили не убирати. Два дні потерпіли, все одно обстріл. Побирали, обстріл. Кот з нами жив, по ньому орієнтувалися. Если спит на диване, все нормально, стреляют, значит, все нормально, не попадут. Если кот прячется, мы тоже. Захисникам не вистачало провізії та питної води. Люди постійно перебували у стані фізичного та емоційного виснаження. За офіційними даними, під час оборони Донецького аеропорту загинуло понад 200 українських військових. Звісно, вони смерть пацану – це одне з найтяжких. Це тяжке. Да. І коли... Идешь, знаешь, куда ты идешь, уже после аэропорта, вернее, там же, под аэропортом уже, но не в самом аэропорту. Когда мы шли, знали, куда мы идем, что там просто окопы по пояс и сутками тебя кроют, вот это было тяжело. Оборона аеропорту тривала майже 8 місяців. Офіційно війська вивели у січні 2015 року, але повернення до мирного життя стало ще одним випробуванням для кіборгів. Изначально месяц был в шоке. Дивка, тут все ходят свободно. Иногда первые дни вообще ходили там, я помню. Я заходил на ЖД вокзал в Николаеве, смотрел, где можно залезть тут в случае боевых действий, где упасть, здесь спрятаться. Такая реакция была. Потом как-то освоился. День пам'яті захисників Донецького аеропорту почали відзначати самі кіборги. Саме сьогодні вони згадують пережиті випробування та вшановують пам'ять загиблих побратимів. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини у прямому ефірі. Ми продовжуємо. Співробітники Держспоживслужби продовжують шукати джерело інфікування гепатитом А у Миколаєві. Під особливою увагою залишаються усі точки продажу води. 16 січня журналістів запросили на одне з підприємств, аби показати, що у них все гаразд. Тож, чи чиста вода і яка зараз ситуація в місті щодо гепатиту, з'ясовували наші кореспонденти.
З 3 грудня 2017 року на вірусний гепатит А в Миколаєві захворіло 90 осіб. Наразі підвищувана захворюваність, в місті йде на спад, звітують в управлінні охорони здоров'я. Зараз вже поступають контактні особи, тобто ті, хто були у контакті з першими захворівшими. І зараз можемо гадати, що вже хвороба йде на захворюваність вже йде на спад. Джерело зараження шукають вже півтора місяці. Поки що єдине, що об'єднує хворих, всі вони вживали до очищену воду. Відповідно до скарг уражених вірусним гепатитом А, працівники Держпродспоживслужби провели епідрозслідування, під час якого зробили забори води. Найбільше зосередили увагу на Заводському районі. Получені результати показали, що во всіх пробах, які ми брали, антигена вірусного гепатита А не обнаружено. Проте під час лабораторних досліджень у воді знайшли інші віруси. ДНК віруса аденовіруса і ротавіруса, що говорить про загрязненні фільтрів. В связи с этим были даны предписания всем пунктам для очистки воды провести замену фильтров, промывку, дезинфекцию своих внутренних участков сетей. Наразі у тих підприємств, яких знайшли віруси, зробили повторні забори та чекають на результати. Тим часом на підприємстві «Чиста вода», аби переконати споживачів, що в них немає жодних порушень, запросили на виробництво представників ЗМІ. Ми отримали відповідь о том, что чистая вода, торговая марка, не причастна к данному событию и никаких претензий к ней не предъявляется. То есть речь идет о производстве бутилированной воды. Наразі джерело зараження вірусом гепатиту А досі не встановлено. Керівництво торгової марки «Чиста вода» запевняє, лабораторні дослідження на підприємстві проходить кожна партія продукції. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом жителька Заводського району Миколаєва скаржиться на те, що в її будинку редакція газети начебто незаконно експлуатує приміщення для дитячих візочків. В ситуації спробували розібратись і наші кореспонденти. В будинку за адресою Потьомкінська, 17, Ірина проживає кілька місяців. Жінка з маленькою дитиною мешкають на 9-му поверсі. Вона розповідає, останнім часом ліфт часто не працює та доводиться підніматись із немовлям та візком пішки. Последние дни вообще лифт приезжают мастера каждый день его делать, особенно вот с обеда. Я выхожу на улицу нормально, я выхожу с коляской вечером и возвращаться с ребенком лифт не работает. Мне на 9-й этаж подниматься с грудным ребеночком месячным, это как-то тоже не перспективно. Від сусідів дівчина дізналась, що раніше в під'їзді було спеціальне приміщення для дитячих візочків. Зараз там знаходиться редакція газети «Маклер». У нас, получается, была колясочная здесь изначально по планировке дома все. Вот сейчас хотели воспользоваться, доступа нету. Позвонили в департамент ЖКХ, поинтересовались ключами, доступом. Они без понятия даже, что у нас такое существует. Сказали, обращайтесь в ЖЭК. Ірина звернулась до житлово-експлуатаційної контори. Там сказали, приміщення в аренду не здавали та не продавали. Звоню в ЖЭК, говорю, так і так, от мені би ключики к колясочні. Вони говорять, ищите или у сусідів, или все. Я говорю, як у сусідів, якщо там, собственно, зараз в інших руках. Вони мені об'ясняють, що ми її не продавали, в аренду не здавали. Редакція газети «Маклер» знаходиться на першому поверсі будинку з 2001 року. Директор пояснила, приміщення вони орендують у власника, який його викупив. У нас есть технический паспорт, вытяг из госреестра о праве собственности на это помещение, которое было в 2016 году узаконен в судебном порядке, потому что раньше он был приобретен через договор купли-продажи. Вот есть договор аренды с собственником на это помещение, есть дозвіл, который разрешает нам размещать здесь объект торговли. Документи на експлуатацію приміщення, які надала директор газети, свідчать про те, що перший поверх будинку на Потьомкінській, 17, від початку будівництва планувався як нежитловий. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На одному з миколаївських підприємств, що на вулиці Троїцька, сталася пожежа. Загорілася деревина в сушарні.
Близько 15 години на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в Інгульському районі. На місце події прибули відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС. Як стало відомо, вогонь охопив сушарню з дошками. Площа загоряння становила 15 квадратних метрів. Рятувальники винесли деревину з приміщення та о 16-й годині повністю ліквідували пожежу. На пожежі працювали два відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини особового складу 6 чоловік. Причина займання наразі встановлюється. Оперативники заводського відділу поліції викрили серійного крадія автомобільних акумуляторів. Протягом кількох місяців чоловік зламував машини та гаражі миколаївців і виносив чуже майно. Загальна сума завданих збитків склала понад 20 тисяч гривень. Об'єктом посягань були транспортні засоби вітчизняного виробництва, які власники залишали на ніч біля під'їздів будинків. Користуючись спеціальним приладдям, чоловік зламував автомобільні замки та викрадав акумуляторні батареї. Потім збивав їх, а виручені гроші витрачав на їжу та одяг. Співробітники поліції, провівши низку оперативно-розшукових заходів, встановили, крадіжки здійснював 22-річний раніше судимий за подібні правопорушення миколаєвець. В машинах ВАЗ, в основному ВАЗ, там, ВАЗ-21-05, ВАЗ-21-06. Вот и этих машин было даже еще ограбить. В гаражах я почищал строительный инструмент, большинство, и аккумулятор. А из автомобилей? С автомобиля аккумулятор. Загальна сума завданих збитків склала понад 20 тисяч гривень. За узгодженням з органами прокуратури, правоохоронці повідомили затриманому про підозру у вчиненні 14 фактів майнових злочинів. Він не супротив поліції не оказував, зізнався у вчинених діяннях. Наразі досудове слідство триває, встановлюється причетність підозрюваного до вчинення аналогічних злочинів в території Миколаєва. Відповідно до санкції 2 та 3 статті 185 Кримінального кодексу України крадіжка чоловікові загрожує до 6 років позбавлення волі. Нині запобіжний захід чоловіку обирається. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 16 січня. Мені залишається побажати вам гарної, не такої сніжної погоди та бути обережними. До побачення.